Щонайменше двоє загиблих та троє поранених. Миколаїв піддався масованому обстрілу. Мер міста Олександр Сінькевич назвав атаку росіян найпотужнішою за всі 5 місяців повномасштабної війни. За його інформацією, вибухи лунали після першої ночі та близько 5 години ранку. Миколаїв обстрілювали касетними снарядами. Одна з ракет залетіла прямо у вікно квартири. Також росіяни гатили із зенітно-ракетних систем С-300. Пошкодили готель, спортивний комплекс, 2 заклади освіти, СТО та житлові будинки. На місцях прильотів виникло 8 пожеж. Жертвами нічного обстрілу у Миколаєві стали бізнесмен Олексій Вадатурський та його дружина. Інформацію підтвердила місцева влада. Агропідприємець загинув на 74-му році життя, мав звання Героя України і володів найбільшою зерноторговельною компанією «Нібулон». Загибель Вадатурського не випадковість, а умисне вбивство, вважають в Офісі президента. Точне влучання ракети не просто в будинок, а в конкретне крило. Спальню не залишає сумнівів у наведенні та коригуванні удару. Ще раз, Вадатурського зробили конкретною ціллю. Російські загарбники обстріляли Сумщину. Вранці окупанти відкрили масований вогонь із мінометів та ствольної артилерії по Миропільській громаді. Зафіксували понад 50 прильотів, повідомив очільник Сумської ОВА Дмитро Живицький. Ворожі снаряди потрапили у місцеву ферму, вона спалахнула. Крім того, Живицький розповів подробиці вчорашніх прильотів по громадах Сумщини. Одна людина загинула, ще 2 поранені внаслідок артобстрілу РФ посередин Обуцькій громаді. Пошкоджені приватні будинки та лінія електропередач. Росіяни вдарили ракетами по Одещині. Окупанти влучили у кар'єр. Це підтвердила Одеська районна державна адміністрація. Інформація щодо постраждалих уточнюється. Черговий ракетний удар по Одесі та області свідчить про очевидні речі. Те, що вони, росіяни, хочуть вбити кожного з нас, не жаліючи, і знищити нашу державу. На жаль, нічого нового в цьому немає. З іншого боку, це на щастя, бо ми це знаємо. В Оленівці не була пошкоджена жодна інша будівля, окрім барака, де утримували українських військовополонених. Про це свідчать супутникові знімки Максар, які показують колонію до та після вбивства захисників Маріуполя. Їх оприлюднив журналіст та кореспондент політику Крістофер Міллер. Тим часом Росія відхилила прохання Міжнародного комітету Червоного Хреста у доступі до військовополонених на Донеччині. А міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» дійшла висновку, що вбивство в Оленівці не було атакою з РСЗВ типу «Хаймарс». Швидше за все, це була термобарична бомба, якою обстріляли будівлю з вікон, заблокувавши усі виходи. Окупанти переміщують окремі підрозділи зі Слов'янського на Запорізький напрямок, а також мають частковий успіх в районі Авдіївки. Російські загарбники намагалися просунутися в районах Кам'янки та Пісків, однак штурм провалився. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли в районах населених пунктів Кодема, Вершина, Травневе, Бахмут, Зайцеве, Соледар, Яковлівка, Покровське та Білогорівка. Під прикриттям авіації намагався покращити тактичне положення в районах Вершини, Соледара, Яковлівки та Покровського. Ці плани влучним вогнем зірвали наші воїни. Після провальних штурмових дій окупанти відійшли. Воїни зенітного ракетного підрозділу повітряного командування «Центр» влучним пострілом приземлили черговий ворожий безпілотний літальний апарат, ймовірно, типу «Птеро», схожий на «Орлан-10». Дрон мав здійснити дорозвідку з метою коригування ворожих військ. Лише за добу російська армія втратила вже понад 150 солдат, близько 10 артилерійських систем і БМП, а також літак. Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 31 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 40 830 осіб ліквідовано. Танків – 1763. Бойових броньованих машин – 4004. Артилерійських систем – 916. РСЗВ – 259. Засоби ППО – 117. Літаків – 223. Гелікоптерів – 190. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2902. Кораблі та катери – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 735. Крилаті ракети – 174.
Українська авіація вдарила по опорних пунктах росіян на Херсонщині. Штурмовики атакували важливі військові об'єкти ворога в районах Білогірки та Сухого Ставку. Нині ворожі втрати дорозвідуються. В Дунайському гирлі Бистре у результаті зіткнення з невідомим вибуховим пристроєм отримав пробоїну лоцманський катер. Екіпаж евакуйовано малим катером морської охорони. Постраждалих немає. Обставини події уточнюються. Нині у Чорному морі поблизу Кримського узбережжя від мису Тарханкут до Новоросійська маневрують 17 бойових кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ. Серед них 6 носіїв крилатих ракет типу «Калібр», а також 4 великі десантні кораблі. Їхній сумарний залп становить 44 ракети. Окупанти відводять особовий склад від селищ Верхній Токмак і Чернігівка на Запоріжжі. Це сталося після ударів ЗСУ по скупченнях окупантів поблизу населених пунктів в ніч на 29 липня. Тоді близько 40 поранених доставили в госпіталь міста Пологи. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. За його даними, з Чернігівки вивели майже весь особовий склад. Рашисти намагаються створювати враження планової ротації. Насправді ж мають намір повністю залишити селище і розпочали мінування під'їзд. З них доріг. Поблизу залишаються кілька блокпостів окупантів та не більше сотні військових. Решту загарбників розподілили по містах Токмак та Бердянськ. Атакували штаб Чорноморського флоту, нібито 6 постраждалих. РФ влаштувала провокацію в тимчасово окупованому Криму. Так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв заявив, у двір штабу флоту прилетів безпілотник. Про кремлівські ЗМІ пишуть, що атаку на флот здійснили нібито українські сили із самого Севастополя. За їхніми словами, нині серед окупантів шукають зрадників. Водночас у місті скасували святкові заходи з нагоди Дня військово-морського флоту Росії. Насправді ворог не ризикнув проводити День Чорноморського флоту, щоб вкотре не зганьбитися перед усім світом, кажуть у військово-морських силах. Такими заявами ворог визнає свою протиповітряну оборону недієздатною, зазначило українське командування. Звичайно, звинувачення лунають на бік Збройних сил України. Твердо можу заявити, що деокупація українського Криму та всіх українських міст тимчасово окупованого Криму точно відбуватиметься зовсім по-іншому та набагато з більшою ефективністю. Наразі я впевнений, що це чергова провокація російської сторони. Тим більше на фоні тих жахливих повідомлень, про які приходять до нас щодня. У Конгресі США представили законопроєкт про визнання РФ спонсором тероризму. Аналогічну резолюцію перед цим ухвалила Верхня палата – Сенат. Сенатори вказували, що Росія має бути у переліку країн-спонсорів тероризму за її дії в Чечні, Грузії, Сирії та Україні, які призвели до смертей незліченої кількості невинних чоловіків, жінок і дітей. Резолюція має рекомендаційний характер і не є обов'язковою до виконання, хоча і створює додатковий тиск на Держдепартамент США. Саме він оголошує ту чи іншу державу спонсором тероризму. Перше судно з українським зерном може вирушити до Туреччини уже завтра. Про таке заявив офіційний представник президента Туреччини Ібрагім Калін. Він розповів, що Анкара постійно на зв'язку з українською стороною, а також тримає контакти з росіянами. До Туреччини кораблі можуть дістатися 3 серпня. Судна будуть виходити з порту Одеси разом із 16 кораблями конвою. Крім того, за ними стежитимуть за допомогою безпілотників і супутників. Першою зупинкою кораблів з українських портів стане Стамбул. Далі вони вирушать до Сомалі. Судна, які не нададуть прозору інформацію про зупинки в портах і вимкнуть сигнал переміщення, не будуть допущені до територіальних вод Туреччини. Зерно та борошно на затриманому судні у Лівані викрали з України. Підтвердження отримало вітчизняне посольство. Судно, яке ходить під прапором Сирії, прибуло завантаженим із тимчасово окупованої Феодосії. Дипвідомство отримало усі ключові документи та докази. Завтра посольство подасть клопотання до судді у Триполі про продовження терміну арешту. На час проведення експертизи судно затримали. Делегація на чолі зі спікеркою Палати представників США Ненсі Пелосі розпочала турне країнами Азії, в межах якого анонсувала візити до Сінгапуру, Малайзії, Південної Кореї та Японії, але не на Тайвань, через що раніше Китай висловлював погрози. Пелосі відмовилась обговорювати точну дату вильоту своєї поїздки, посилаючись на проблеми безпеки. Але вона сказала, що поїздка є необхідною, оскільки президент США Джо Байден наголошував на важливості Азіатсько-Тихоокеанського регіону у своїй зовнішній
американській політиці. Оглядачі припускають, що Ненсі Пелосі все ж може зустрітися з представниками Тайваню, але не безпосередньо на острові, а в іншій країні в межах свого турне, наприклад, Японії.